знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні мають встановлювати експериментальне кільце на примиканні вулиці Богдана Хмельницького до вулиці Соломії Крушельницької у Тернополі, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Андрій Дроздовський. За його словами, кільце облаштують зі спеціальних блоків. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради 7 серпня. Експериментальне кільце облаштують зі спеціальних блоків, каже Андрій Дроздовський. За його словами, встановлять його на тиждень, у п'ятницю, 9 серпня. Виготовлена проектна документація, виготовлена схема, погоджена в поліції і затверджена сьогоднішнім рішенням міськвиконкому. А проектна документація на постійне кільце зараз на даний час виготовляється і буде так само впроваджена. В цьому році плануємо. За допомогою цього кільця хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту у цьому районі. Спочатку в експериментальному варіанті, значить, зробити кільцевий рух в цьому місці, подивитися, як буде здійснювати розв'язка при встановленні кільця, чи покращить проїзд транспорту. Після того, як підтвердиться цей експеримент, практично, значить, буде встановлено постійно в тому місці кільце і встановлено круговий рух транспорту. Я думаю, доречно, бо будуть якісь правила одні проїзду цього перехрестя і буде понятно, що хто кого пропускає. Я так проскакую, хто кому вигідніше, хто як хоче. Я конкретно за. Рух швидше всього, що напевно, що ускладнить. Треба думати, якусь паралельну робити дорогу об'їзну, щоб розвантажити, плюс Гаївський міст зремонтувати. А це може там якийсь мікроскопічний відсоток і дасть зручність. Але поки його будуть робити, це буде теж навантаження, пробки і так далі. Зробити Гаївський міст, а тоді вже можна думати за до кінця. А то тут не почато і там не почато. Постійно влада робить, хапається за що-небудь і толку нема ніде. За добу лікарі швидкої в області 294 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 80 людей. За добу у Тернополі було 113 викликів і до медзакладів доставили 22 людини, повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. У Тернопільському обласному художньому музеї відкрили меморіальну виставку живописця Віктора Макарова. На ній представили 32 картини автора, які він створив у різні періоди свого життя. Серед них пейзажі і натюрморти, повідомив директор музею Ігор Дуда. Експозиції представили картини, які подарував музею Віктор Макаров і його родина. Про це повідомив директор музею Ігор Дуда. Заслужений художник України Євген Удін розповів про творчість Віктора Макарова. Віктор Макаров був художник особливий. Він мав своє бачення природи, натюрморта і речей, які його оточували. Він був такий, знаєте, дуже ціленаправлений такий до свого мистецтва і не займався нічим, бо займався тільки живописом. А от малював з натури, у нього реалістична така манера живопису. Ну, даний пейзаж, то зимовий берег річки, якраз ви бачите, от, дуже вдалий по композиції, бо він зразу вводить глядача, бачите, прямо всередину річки, тут мостик, і погляд входить далі по течії. Художник Антон Гриб, який товаришував з Віктором Макаровим, пояснив значення картини «Гладіолуси» із серії «Вічність». Якщо це картина по вертикалі, дивіться, це означає святковість. Тобто він ще в цьому році ще мав такий святковий настрій, що малював такі натюрморти. Ну, драпіровка, відповідний фон, такий фіолетовий. Це вже теж спонукає до роздумів.
А що далі, якщо вічність? На відкриття виставки прийшли рідні Віктора Макарова, зокрема його вдова і онука. Він мене навчив відчувати природу, напевно, якщо так можна виразитись, це дуже абстрактне поняття насправді, але, напевно, більше відчувати колір природи, її настрій, настрій українських пейзажів. Наталя Бальзацька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами директора Тернопільського художнього музею Ігоря Дуди, в Тернополі виставка триватиме 3 тижні. Віктор Макаров – член Національної спілки художників України та Міжнародної професійної спілки художників. Народився 20 березня 1932 року у Кривому Розі. У 14 років приїхав до Тернополя. З 1948 року працював художником, оформлювачем в художньо-виробничих підприємствах. Брав участь у всеукраїнських та міжнародних виставках. Помер торік 28 липня. Каже Ігор Дуда. За добу у Тернополі народилося 16 дітей. По 8 немовлят у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, та у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста. В обох пологових будинках народилося по 5 хлопчиків і по 3 дівчинки. Про це повідомили медсестра пологового будинку, що на БАМі, Наталія Тищук, та акушер перинатального центру матері і дитини Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.